28 жовтня Україна відзначила День вигнання нацистських окупантів. У Дніпрі до 75-ї річниці провели пам'ятну церемонію біля монументу «Вічна слава». Захід зібрав кілька сотень громадян. Покласти квіти прийшли ветерани Другої світової війни, представники силових структур, міські чиновники та просто мешканці міста, які пам'ятають і шанують історію. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто відстоював мир. Під час церемонії військові дали салют у 10 залпів. Я пацан був, я син полка. Шов, як всі йшли, з розвідчиками я був. Автомат був, два рожка було. Це ж просто традиція. Нельзя забувати. 70 мільйонів погибло в общій сложності. Ну, треба пам'ять обов'язково.